І знову добрий день. У прямому етері програма «Бугунь» сьогодні. І я її ведучий Айдар Муждабаєв. Я вам обіцяв, що наступний гість буде дуже крута людина. І це правда, бо з нами на прямому зв'язку скайпом легендарна особистість, старий друг Мустафи Джемілєва, соратник по боротьбі з Радянським Союзом, дисидент, правозахисник, тощо, пан Йосип Зісельц. Пан Йосипе, вітаю вас. Салям алейкум. Ось нормальне привітання. Що скажете з висоти вашого досвіду життєвого про те, що відбувається з коронавірусом, з цими дебатами, чи варто робити щеплення, чи не варто? Чому там влітку можна було вакцинуватися, але черг не було, правда, взагалі я легко дуже вакцинувався, а зараз усі кинулися прививатися. Чому так в нашому суспільстві це працює? Ну, я не думаю, що є одна причина, чому люди не вакцинуються. Є цілий комплекс причин, і для мене важливо, що одна з основних причин – це глибока недовіра людей до дій влади, до дій некомпетентної влади. Бо, на мій погляд, а я вивчаю цей коронавірус у математичні аспекти цієї пандемії по 53 країнах вже з березня минулого року. Я бачу, наскільки погано Україна виглядає на тлі інших країн всієї Європи і навіть за межами Європи. Тобто, якщо взяти рейтинг з 53 країн, то у нас десь там посередині 4-го десятку міста. Я кожен місяць вивожу рейтинг, просто сьогодні ще не встиг, якраз новий місяць розпочався. Я думав, що через пару годин я буду мати цей рейтинг, і наше місце в цьому рейтингу буде ще гірше, ніж місяць тому. Таким чином, глибока недовіра влади будь-яким діям, закликам влади, вона зіткнулась тут з парадоксом певним, що якраз в цьому влада права. Як це не дивно для мене це казати, бо я дуже рідко говорю, що влада права, але у заклику до вакцинації вона безумовно права, бо нема інших можливостей системно перемогти епідемію в Україні без вакцинації тотальної. А в нас вакцинація там 16,5%, повна вакцинація, тобто 2 рази вакцинувалися. Це передостаннє місце в Європі. За нами тільки Вірменія, в якій там 13%. Всі інші країни, навіть балканські слабкі країни, навіть Албанія, там Чорногорія, Македонія, всі мають вищі удвічі, утричі більший коефіцієнт вакцинації. В такій ситуації я би ще влітку що зробив. І ми говорили про це, але ніхто ж не слухає. Що треба було доручити таку агітацію, пропаганду вакцинації не чиновникам влади, яким люди не довіряють. Подивіться на рейтинги довіри до різних груп. Наприклад, найвищий рейтинг мають волонтери і громадянське суспільство. Рейтинг довіри. Потім армія має великий, потім церква. А всі ці там президент, Верховна Рада і Кабмін мають мінімальні рейтинги довіри. І вони, все, що вони закликають, не приводить до дії людей. І треба було попросити, і я, до речі, не відмовився, я і так всюди, де я виступаю з приводу коронавірусу, я всюди закликаю людей вакцинуватися. Всюди. Якщо нема протипоказань проти вакцинації і сурових, а вони визначені, це небезпека тромбозів або мікрокардитів, тоді треба вакцинуватися. Це, звичайно, вирішує врач, я не врач, але я бачу по статистиці, що ми дуже відстаємо. Таким чином, треба було звернутися до церковних діячів влітку, не зараз. Зараз, я знаю, вони вже виступають, але вони повинні виступати не по телебаченню, вони повинні у тисячах храмів своїх агітувати віруючих за вакцинацію. Це вступає в певне таке протиріччя з такою дуже консервативною системою поглядів релігійних, яка покладається передусім на молитву.
Тут можна навести багато прикладів. Але все одно, якщо все від Бога, то, звичайно, і вакцина також від Бога. Він дає людям знаряддя для того, щоб подолати оцей негаразд з епідемією. А знаєте, Йосипе, ви ж чули, напевно, да? Папа Римський, на відміну від там когось, він просто встав і сказав у проповіді, що вакцинація – це любов. І якщо ось дуже добре, що ви постійно моніторите ситуацію, і тут помітно, якщо навіть позначити католицькі країни переважно, вони всі вакциновані. Перша – Іспанія, Італія – це країни, ну, які вони зазнали багато там смертей від коронавірусу раніше, але і ми теж зазнали. Але ж я бачу зараз на комп'ютері, який переді мною, де ви ваше відео, я бачу, і себе. В мене якраз таблиця рейтингів, і я можу просто сказати, в якій країні скільки провакцинувалося. Давайте, дуже цікаво, дуже цікаво. Ну от, наприклад, в мене починаються з... Наприклад, Ісландія, і спочатку у мене Гренландія 65%, Ісландія 77%, Нова Зеландія 63%, Ізраїль, це Ізраїль 63%, Нова Зеландія 64%. Кіпр, навіть Кіпр майже 48%. Данія, один з лідерів, майже 76% повного, я говорю тільки про повне вакцинування. Андора 62%, Естонія 57%, Нідерланди 68%, Сербія навіть 43%, тобто набагато більше, ніж нас. Норвегія майже 70%. Ну, можна називати, так що ми бачимо, що більшість країн, звичайно, і серед них і католицькі країни, бо католицькі країни – це ж Європа, тобто там цивілізований дуже підхід до цього. Бог – це добре, молитися треба, але якщо є можливість уникнути захворювання, чому ж цим не скористатися? Ну, дивно все це. І знаєте, що дивно, і мені це не зрозуміло абсолютно. Ну, наприклад, ось остання статистика, навіть на «Українській правді», це в новинах є, що більше, ніж половина росіян не довіряють, не хочуть щеплитися через те, що не мають довіри до влади. В нас приблизно такі самі цифри. Були там 53 щось відсотки, не хотіли, принаймні, місяць тому. Напевно, частина з них зараз в чергах стоять, але ну, це просто там... Ну, це відомо з епідеміології, що це не дуже ефективно щепитися під час епідемії, тим більше, як зараз у нас ось цей місяць, листопад, буде максимальним по захворюванням, і ми будемо переходити через пік вже 5-ї хвилі. Ну, але іншого варіанту не існує просто. Так само, як. Правда, але кинулися люди туди, дивіться. Ось якщо зараз робити першу вакцину, ось в розпал епідемії, вона буде через 3 тижні, вона сформує певний імунітет, але він буде ще невеликий, цей імунітет. І проти цього вірусу, варіанту Дельта, він дуже обходиться цим варіантом вірусу. Потім робиш другі щеплення, і ще 2 тижні формується вже кінцевий. Тобто 5 тижнів з дня першого вакцинації ти повинен чекати, поки сформується. А у нас люди роблять одну вакцину, біжуть одразу за довідкою і кажуть, все, я провакцинований, давайте мені сертифікат, я вже можу всюди ходити. Ну це абсурд, це просто... невисока культура. Йосипе, знаєте, що мене здивувало більш за все? Більш за все мене здивувало те, що
в Росії ж немає нормальних американських, європейських вакцин. Та Спутник В, це правда, недовіра до нього може бути. Ця вакцина не сертифікована ніде, крім Росії. А в нас же навпаки. Цифра недовіри типу така сама. Але ж ми маємо найкращі американські вакцини. І просто ви, як людина, яка боролася з Радянським Союзом, ось як ви поясните цю недовіру до американських вакцин? Тобто вам, українці, любі друзі, привезли найкращих вакцин у світі. Я думаю, що якби організувати десь на кордонах Росії гуманітарне щеплення мешканців Росії цими вакцинами, які ми маємо просто ось стільки, більш ніж потрібно навіть маємо, то вони побігли б просто. А ми такі ні. А в чому Америка винна перед нами? Ну, ви говорите про конкретні вакцини. Люди так далеко не дивляться. Якщо у людей є стійке небажання вакцинуватися, тому що є така ірраціональна, підсвідомий протест проти будь-якого виконання дій влади, то вони не дивляться вже, яка вакцина. Це частина колективного підсвідомого. Вони підгодовують один одного різними казками, знаходять зараз в інтернеті чорта лисого можна знайти. Так. Можна знайти повністю протилежні тези з доказами, навіть науковці пишуть вже по-різному, лікарі і антивакцинатори. Нічого з цим не поробиш, ми повинні через це перейти. Але я би закликав лідерів громадянського суспільства, волонтерів, відомих воєнних і релігійне товариство священників широко пропагувати у своїх церквах необхідність вакцинуватися. Це безумовно. І я хочу навести приклад. Ось, знаєте, інформаційний вплив і хвороба – це дуже круто, дуже тісно пов'язані речі. Ось приклад ваших чудових, рідних Чернівців, так? Просто, це європейське місто, і там дуже, Буковина, це взагалі, я не буду пояснювати, да? Це ваша батьківщина. Але там, ви ж знаєте, активно працює, там більшість храмів, це храми Московського патріархату. І ось статистика. Просто я ж бачив їх, які з хрестами та хоругвями ходили тут хрещатиком, такі бабусі-дідусі, але такі нові, красиві плакати за 1000 гривень. Ні щепленню, ні вакцинації, ні порушенню прав людей. І ось ми бачимо результат. Напевно, це якось пов'язано, вам відніше. Реанімація усіх госпітальних баз Чернівців, де лікують хворих на ковід, завантажені на 100%. Я знаю це. Я бачив ці дані якраз. Дивіться, в Чернівцях дуже неоднорідне релігійне такі розділення. У румунських селах більшість виправі церков Московського патріархату. Здається, більше 100 приходів – це церкви Московського патріархату, але це в румунській частині області. В українській частині області все ж таки більше ПЦУ. Але я не знаю, я не вивчав спеціально це питання, але думаю, що через Московський патріархат може свідомо розповсюджується небажання вакцинуватися. Абсолютно. Я вам доповідаю. Я трохи слідкував за цим, так? І до мене теж приходили такі тролі. До речі, вони зазвичай обвішані українською символикою всі. Там і прапор, і український, і ми за свободу, за право людини, тощо. Але наративи такі, то просто розповсюджує. Бо там, наприклад, просто в коментарях з'явилася людина, яка не каже прямо «не вакцинуйтеся». Їхнє завдання зробити, щоб сумніви люди мали безпідставні. А підстави такі. І він, троль цей пише. Ось от в одному офісі в Києві вакцинувалися всі Pfizer двічі, але потім всі захворіли. І всі в тяжкому стані. Тобто відверта брехня. А ось зараз, я хочу процитувати, теж ви послухайте, це Ігор Кондратюк, відомий шоумен і така дуже притомна, патріотична людина, ви ж знайомі, напевно, пише: альтернативи вакцинації під час пандемії не існує. Ефективність вакцин доводиться вченими вірусологами та лікарями-фахівцями. Ось ще одне дослідження щодо цих вакцин. Я тут просто російською, я так само російською скажу, цитата. У переболевших ковидом людей вероятность снова заболеть им в последующие полгода в 5 раз выше, чем у людей, которые привились от коронавируса инфекции МРНК вакцинами и ранее не болели ковидом. Это выяснили исследователи Центра по контролю и профилактике заболеваний США. Значит,
после анализа данных более 7 тысяч госпіталізованих з ОРВІ людей отчет опублікований, недоступен. Тобто всі ці розмови, я вже перехворів, тому мені не треба робити щеплення, це теж від лукаво. Це теж звідти йде. Ось на мою повну просто переконання, на моє більшість таких наративів іде звідси. Причому, що та сама РПЦ, ті самі тролі в Росії пропагандують, навпаки кажуть, йдіть, робіть щеплення. А для українців інші тези. І вже ми просто повідомлені ж були в пресі, що фабрику тролей накрили десь в Харкові, да, яка займалася Україною, працювала на розвиток пандемії в Україні. Я скажу вам так, що насправді, крім вакцинації, є досить такий ефективний засіб протистояти – це локдаун. Але оскільки у нас рішення приймаються не медиками, а політиками, то у нас не включаються локдауни. Передостання хвиля і ця хвиля локдауну не включалися. Тому дуже велика кількість втрат і тяжких випадків. Локдаун все ж таки він дуже впливає на фізичну дистанцію між людьми. Люди менше пересуваються, менше виходять із дому, менше ходять у місця масових, там, де багато людей збирається. І це збільшує середню дистанцію між людьми, і це впливає також на розповсюдження вірусу. Але у нас ані вакцинації не було, ані локдауну не було. І хоча експерти казали, давайте і вакцинуйтеся, давайте включайте червоні зони скоріше. У нас жодна червона зона не була включена вчасно, всі з запізненням. Ось Київ сьогодні в червоній зоні, а це треба було робити раніше. Тепер цей адаптивний карантин, який пропагувала влада, це просто абсурд. Не може бути адаптивного карантину, якщо вільне спілкування між різними регіонами України. Якщо люди переїжджають туди-сюди, то вирівнюється кількість інфікованих за рахунок того, що інфіковані люди переміщаються. Якщо б ізолювати одну область від інших, можна було б так робити цей адаптивний карантин. А так, як робиться, нічого не можна зробити. Я взагалі вже не бачу можливості, ось вже другий рік закінчується цієї епідемії в Україні, при такій недовірі до влади, при тих помилках вона помилялася в усьому, що треба було робити для протистояння з ковідом. Крім першого разу включення локдауну. Вони включили його вчасно, здається, 18 березня, але вони його 2 місяці не виключали і налаштували людей проти локдаунів. Тепер, якщо навіть включиться, люди все одно слухатися не будуть. Тобто помилок влади було дуже багато. І я не знаю, хто за це буде відповідати. Ми платимо людськими життями, потім наслідками від тяжких випадків перебігу епідемії, будемо платити іще роками. І хто за це відповість? Знову чекати, поки поміняється влада, і наступна влада буде думати, а як зробити санкції проти попередників. За те, що вони так боролися в лапках з пандемією. Ну, це така хибна мета, що надіється на те, що наступна влада щось буде робити з попередньою. Напевно, наступна влада має робити життя громадян краще, і все. І це єдине завдання. Це входить також в комплекс питань, які буде стояти перед будь-якою владою, яка прийде. До речі, чи ви бачили, пане Йосипе, останні дані соціологічних опитувань? Ну, нібито так. Кмісовський бачив, там ще Центр Разумкова зробив. Я неуважно не дивився. Ні, ось останні вам по президентським виборам можливим. Тут цікаво те, що антирейтинг... Я побачив, що Зеленський випередив по антирейтингу Порошенка. Рівний, плюс-мінус рівний рейтинг. Да? Тобто це показує, що будь-яка влада, вона не застрахована від антирейтингу. І це ж тільки в Порошенка ж цей антирейтинг вже довго вже тягнеться, а тут два роки. Так, владі вдалося останні ось там 7-8 місяців трохи уповільнити падіння рейтингу різними заходами, які вони робили, але вони їх робили також популістські. Ось ці там санкції, наприклад, проти там крадіїв законів, проти Медведчука і інших.
Ну, по-перше, це не дуже законно, і правозахисники казали, що, звичайно, Медведчук заслуговує на санкції, але якщо ти робиш їх помилково, і був конфлікт у нього у Зеленського з Конституційним судом, який досі не вирішено, і це все, звичайно, просто уповільнює падіння рейтингу. Вдалося трохи втримати його, а тепер знову, як і передбачалося, що восени буде далі падіння рейтингу. І ми бачимо, що і по Київський міжнародний інститут соціології, коли провів по партіях, то вперше вже Солідарність випередила. Ну там плюс-мінус, там же все в рамках похибки статистичної. Так, я знаю, але це вперше за ці 2 роки. Ну, це, знаєте, це може когось там радувати, але я думаю, що просто спільна недовіра до всіх – це не дуже добре. Я просто, ну, якщо лідер президентських умовних там перегонів має зараз там скільки, зараз скажу, 18, ні, так. Ну, коротше, 26%, так? Ну, це мало, тобто це серед тих, хто визначився. Так, тобто тут є простір для фантазії будь-яких, і будь-який популіст з будь-якою риторикою може розглядатися як можливий кандидат. Відома приказка. Можна один раз обманути усіх, але можна багато разів обманювати одну людину. Але не можна без кінця обманювати всіх. Так і тут. Вже ми маємо 2,5 роки популістської влади. І, звичайно, люди вже бачать, що в основному це брехня. Всі їх обіцянки, всі їх методи, які вони влаштовують, вони ж нічого не виконують з того, що обіцяли перед виборами. І все, що вони чехарду роблять там з міністрами і ось цими санкціями так званими, це все не рятує їх. Це просто трошки притримує падіння, але все одно він наступає, низький рейтинг. Ну, слухайте, ось сьогодні теж новина така, що Медведчук, якого абсолютно правильно треба переслідувати за його антиукраїнську діяльність, да? Але він придбав ще один телеканал. І просто замість тих, які були заборонені, він намагається зробити ще один, а потім, ми знаємо, канал «Наш» працює, ще там один якийсь канал. Тобто вони як така птиця Фенікс, да, певно. Тобто тут треба або робити так, щоб це ніколи не повернулося, або, ну я не знаю, як от ось на вашу думку має влада працювати проти російської пропаганди? От так, ну, серйозно, якщо. Ну, воно мене не нагадує птицю Фенікс. Все-таки птиця Фенікс – це позитивний образ. Це мені нагадує цю гідру, якою відрубаєш голову, замість неї виростає нова. І це скоріше схоже на гідру. Це перше. По-друге, дивіться, я ж все ж таки, бекграунд в мене правозахисний. Можна робити, воювати із пропагандою, із п'ятою колоною, але тільки на основі закону. Треба було не соромитися, а коли почалася війна, прийняти відповідне законодавство на час воєнних дій, використовувати його саме заради боротьби, заради виживання, заради відстоювання незалежності України. Я за це. Але ми ж бачимо, що ця влада не здатна була. Навіть і попередня влада була не здатна на радикальні дії. Наприклад, у 2014 році, ось коли росіяни захопили Крим і розпочали війну, я одразу сказав, ну все, це війна. Це означає, що ми відійшли так далеко від Росії, що вона вже не має іншого засобу, щоб нас привернути до себе, крім війни. А що це означає? Я ж все ж таки людина вже не молода, виховувався на гаслах совєтських. Все для фронту, все для перемоги. Все, кажу, давайте, переходимо на трьохзмінну роботу, на карточну систему розподілу і будемо воювати з Росією, раз вона розпочала проти нас війну. Але хто на це був здатний у 2014 році? Жоден політик не міг таке запропонувати людям. Люди хочуть відпочивати навіть під час війни. Я інколи жартую, коли домовляюся домовлятися по справах, там на суботу, на неділю, і кажуть, то будеш вихідні ж це. Я кажу, які вихідні під час війни? Не може бути вихідних під час війни. І це не жарт. Дійсно, у нас війна, і ми просто зобов'язані в ній перемогти. Ну, це, знаєте,
І як в тому анекдоті, да? Тут шабат, а тут не шабат. Да? Тут війна, а в нас тут не буде війни. І цей популізм, як минула влада, теж вона намагалася відгородити населення від війни, тобто ілюзію таку створити. І коли Петро Олексійович почав нагадувати про те, що йде війна, там більше вже сказав, яка війна. Ну, ми про це давно вже не чули, так? І ми ніби нормально живемо. І гірше не буде нічого. А потім обрали нову владу. Нова влада так само боялася спочатку казати правду. Зараз більш-менш почали казати правду. Але все одно, ну, популізм – це така хвороба, вона гірша за коронавірус. Бо я не знаю, як це перемогти. Це не дорік нинішній владі чи минулий, це просто така хвороба, яка ну, дуже небезпечна для України. Ну, популізм – це хвороба не так влади. Влада просто використовує популізм, коли відповідно населення може повірити у байки, у неправду. Якщо б було дуже скептично налаштоване населення до будь-яких людей при владі, якщо б вони не вірили обіцянкам, а вірили б тільки вчинкам, тільки роботі, тільки результатам конкретних дій, тоді би було і менше би популізму, бо тоді би політики не приходили б до популістських дій, бо їм би ніхто не повірив. А скільки люди вірять? Все ж таки у нас там, грубо кажучи, там 30% хочуть на захід, щоб Україна йшла. 20% хочуть, щоб в Росію вона поверталася. А 50%, наскільки я розумів, взагалі байдужі, куди буде рухатися Україна. Вони живуть сьогоднішнім днем, вони байдужі, і саме вони здатні повірити в усі небилиці, які їм розповідають політики. Якщо б не було цих 50%, які прагнуть до популістських лозунгів, їм треба пообіцяти, що буде швидко, вже зараз, раз-два, не буде швидко, буде дуже тяжко, з великими втратами, але ми повинні перемогти в цій гібридній війні. Незважаючи ні на що. Я хочу поставити вам запитання саме як колишньому політв'язню, дисиденту і людині, яка ну просто знає, що таке в'язниця і що таке бути політичним в'язнем. Просто буквально там декілька годин тому було повідомлення, що ну, в поганому стані перебуває Михайло Саакашвілі. І я не знаю, як ви до нього ставитеся, як до політика минулого чи сучасного, українського чи грузинського. Але як це виглядає суто з точки зору правозахисту? Що робити? Що зробити нашій владі? Що може зробити влада Грузії, щоб не погіршувати ситуацію? Як ви думаєте? Це непросте питання. Бо я Саакашвілі знаю, я з ним знайомий. Я був запрошений на обидві його інаугурації. І те, що він робив в Грузії, спочатку мені подобалось. Тобто темп реформ був швидкий, я не звик до такого в Україні. Але потім я побачив, що ці реформи робляться з великим порушенням законів. І тут я, як правозахисник, не міг з цим погодитися, бо все, що ти робиш, навіть позитивне, з порушенням закону, потім повертається проти тебе. Це залізний закон. Не можна хороші справи робити порушенням закону. А він так робив, його вся команда так робила. І тому, як він пішов, коли він виїхав з Грузії, через декілька років майже все повернулося назад. Всі позитивні досягнення щезли. Ну, кажуть, що поліція ще тримається і не корумпується. Але все ж інше вже далеко позаду. Так це ж був позитивний приклад для нас. Але ми соромилися говорити, що він порушує закони. А я це бачив, я бачив, як з людьми він обходиться. Причому не просто там з якимись там крадіями чи так званими олігархами. Багато викладачів вишів були звільнені не на законних підставах, коли проводилася реформа освіти. Але це все не важливо. Тепер він в'язень. Звичайно, я як колишній політв'язень, звичайно, солідарен з усіма, хто по політичних мотивах може бути запроторений до будь-якої в'язниці. І не важливо, що там в нього, як. Важливо, що він
зараз знаходиться в в'язниці, в нього тяжкий стан здоров'я, і ми звикли завжди, коли люди, політичні в'язні, починають голодувати, ми завжди ставали на їх бік, так чи інакше, бо це наша солідарність дисидентська була. Причому неважливо, людина співпадає з тобою поглядами, він також правий, як ти, чи він лівий, чи він взагалі не до того. Неважливо. Солідарність повинна бути і треба допомагати людині, яка знаходиться в такому тяжкому стані, в таких умовах, як зараз знаходиться Саакашвілі. А інше вже потім. Зараз треба врятувати його життя, а потім вже розбиратися незалежним судом, якщо взагалі такі є. Ми знаємо, у нас такого нема. Я думаю, і в Грузії не дуже такі є. Але тільки незалежний суд може дати оцінку. Якщо навіть колишній президент, а ми знаємо, що колишні президенти попадають у в'язниці, навіть у демократичних країнах. Ну нічого, якщо людина порушила закон, і на нього нема пом'якшуючих таких обставин, щоб його не переслідувати, то навіть колишній президент повинен бути в в'язниці. І в Ізраїлі ми таке бачили, і в інших країнах. Але це потрібно, щоб розбирався суд. Не журналісти, не політики, а суд. Пане Йосипе, я хотів продовжити на тему, яка вам дуже близька. Вона всім насправді близька, але деякі люди не часто про це замислюються, а ви постійно. Про ідеологічний вплив Росії, такий, скажімо так, гібридний. Я чекав на 80-річчя трагедії в Бабиному Яру, щоб подивитися, що буде далі. Я читав уважно, звісно, те, що ви писали, те, що там інші люди казали про інтерес російських олігархів тут. І для мене просто ці 80-річчя це розставило всі крапки над «і». Я просто побачив, як вони приїхали, по-перше, сюди. Вони почули, напевно, що влада, в цілому наша влада, там і міська влада, і державна влада, і там уряд, всі погоджуються з їхньою участю там, у цьому проєкті. І відразу, як це все закінчилося, вони призначили, крім того, що там керівник художній росіянин, навіщо, чому в інших країнах не таке? Чому в Україні саме росіянин має бути художнім керівником? Це відкрите питання досі. Але потім вже цей керівник, пан Крижановський, ми знаємо, що там відбулося, він знайшов десь в Америці людину, яка ненавидить відверто Україну, причому робила це публічно. Людина, яка на прізвище Ульянов, таке, як анекдотична історія, да? І його дистанційно призначили керівником медіа, яке належить проєкту Яр-Медіа, так зване. І звідти просто разом всі співробітники звільнилися після цього, а ця людина почала розповідати якусь маячню, яка просто не має жодного, я навіть цитувати не хочу, що він там писав про це медіа, про що вони будуть підтримувати всіх, там, незалежно від поглядів. Там просто це, я не знаю, яке це ставлення взагалі має до Голокосту, просто взагалі не знаю. Але, на мою думку, я так думаю просто, не знаю, яка ваша думка, дуже цікаво дізнатися, що, перш за все, ці олігархи, ці російські бізнесмени, вони залякані можливими американськими санкціями через те, що вони, фактично, вони залежать від Путіна, і це гроші Путіна, не їхні гроші. Просто Путін будь-який час може сказати «стоп, іди сюди», як він казав, просто прикладів багато, да? І їхня мотивація – це фактично купівля індульгенції за рахунок цього меморіалу. Може, це жорстко звучить, але чи це правда, чи ні? Що ви думаєте про це? В основному ви все вірно кажете. Я би навіть жорстче б сказав, бо я воюю з цим проєктом. Скоріше, я підтримую український проєкт меморіалізації, але водночас роблю спротив російському проєкту вже 6 років. І Ульянов, Крижановський, ще там хтось. Це мене не важливо. Важливо, хто стоїть за ними, хто їх фінансує, хто їх озброює. Я навіть пожартував, яка мені різниця, хто командує батальйоном російської пехоти,
на Донбасі. Іванов, Петров чи Крижановський. Мені головне, хто їх озброїв, хто їм дав гроші, хто їх послав воювати в Україну, вбивати українських громадян. А це Путін. Тобто я переконаний всі ці роки, що за цим проєктом стоїть Путін, Козак, там, Сурков, тобто куратори війни проти України, цієї гібридної війни. І для них це ще одна ділянка інформаційного фронту – це Бабин Яр. Через цей проєкт, що важливо для Путіна? Для Путіна важливо показати всьому світові, що українці – це антисеміти, вони неонацисти, вони не заслуговують на свою державу, вони не заслуговують на міжнародну підтримку. Це цілі Путіна. У мільярдерів цих, я їх не називаю олігархами, бо в Росії немає олігархів. Олігархи – це ці багаті люди, які впливають на владу, змінюють рішення влади. Рішення Путіна вони не змінюють, навпаки, вони всі діють по рішеннях Путіна. Я їх називаю російські мільярдери. Ви праві, хто їм дав можливість отримати ці мільярди. Це той самий Путін, хоч деякі з них почали ще при Єльцині. Ось. І над ними дійсно висить домоклев меч санкцій. Вони знаходяться, і Фрідман, і Хан, у передсанкційному списку, так званий кремльовський список, на сайті казначейства Сполучених Штатів Америки. В них є там номери, під якими вони в цьому списку. Цей список після великої боротьби було оприлюднено у січні 2018 року як кремльовський список людей, близьких до Путіна. Там 80 бізнесменів, зокрема ось Фрідман і Хан, і ще 120 чиновників. Багато з них вже попали з-під санкцій за ці роки, за ці 3,5 роки. Зокрема, Вексельберг попав під санкції, Дерипаска попав під санкції, багато чиновників попало. І, звичайно, Фрідман і Хан хочуть відмитися від цієї близькості до Путіна. І цей проєкт для них один з засобів, як їм відмитися від Путіна. Подивіться, як ми чудово робимо. Українці нам заважають, вони не здатні нічого зробити, а ми так чудово, ми стільки грошей сюди принесли, і так все красиво робимо. Бачите, яка красива синагога. Але не кажуть, що вона на православному кладовищі стоїть. І ця ось Марина Абрамович, ця ось стіна з цими торчащими цими кристалами, також не каже, що вона стоїть на землі заповідника, а можливо навіть на землі того ж Лук'янівського кладовища. Причому фундамент у неї постійний, бетонний, а не мафівський, тобто тимчасовий, як треба було робити. Вони ведуть себе у нас як окупанти. Вони порушують закони, порушують будівельні норми, порушують міжнародні угоди України, які торкаються культурної спадщини, збереження кладовищ і місць культурної спадщини народів постраждалих у Другій світовій війні. Вони все порушують. Так поводяться тільки окупанти, бо вони не в себе. Вони в тій країні, яку вони вважають своєю, але вони тут не живуть. Таким чином, для мене це давно не секрет, я це говорю давно, але людям знову ж таки це як із коронавірусом, як із популізмом. Половині взагалі все одно. Їм байдуже, буде тут російський проєкт, не буде, споплюжить він Україну у світі чи не споплюжить. Дехто навіть хоче цього, ті проросійські п'ята колона, і хтось опирається. Але в Україні не важливо, що допомагає там їм мерія чи президент. Це ганьба просто. В Україні важливо, на чому боці стоїть громадянське суспільство. Ми бачили це по Майданах. У нас Майдани вирішують, тобто громадянське суспільство вирішує, який небажаний сценарій для України і як зупинити цей небажаний сценарій для своєї держави. А те, що думає там Януковичі різні чи Зеленський, яка нам різниця? Все одно вони підуть, а ми залишаємося тут жити і будемо розхльобувати те, що вони нам залишили у спадщину. Скажіть, будь ласка, пане Осіпе, а як ви думаєте, ось конкретно просто спрогнозуйте, як може пошкодити, принаймні зовнішній політиці України люди, які керують зараз меморіалом Бабин Яр? Що ви маєте на увазі? Хто керує меморіалом? Ні, як конкретно? Ось просто я небезпеку бачу. Ті молодші офіцери, які тут керуються, яка різниця, що вони і як роблять? Головне, хто за ними стоїть. Ні, це ж ідеологічна диверсія. Це ж ідеологічна диверсія. Як вони можуть зашкодити? Будь ласка. По-перше, вже
В інтернеті є багато дуже матеріалів про це, що українці самі не здатні побудувати меморіали. А ми ось, росіяни, це можемо зробити. І гроші дамо, і найкращих фахівців знайдемо, і ми ось це робимо тим, що запрошуємо там відомих скульпторів. Тобто це вже принижує Україну. Але вони ж не говорять те, що знаємо ми. Що насправді це вони заважають здійснюватися українському проєкту. В українського проєкту є будинок, отой, де була колишня контора єврейського кладовища. І вона була передана у заповіднику, і там повинен був бути музей пам'яті жертв Бабиного Яру. І міністр Ткаченко у цьому вересні, який пройшов, повинен був відкривати цей музей. Чому його не побудували? Запитайте. А я вам скажу чому. Бо, незважаючи на те, що у бюджеті на цей рік було закладено 60 мільйонів гривень на закінчення реконструкції цього будинку і влаштування в новому музеї, 60 мільйонів – це не так мало для України. Жодної копійки протягом цього року не дали. Шмигаль тримає цей бюджет, бо їм керує Андрій Єрмак, і він не дає жодної копійки на цей проєкт. Тобто вони притримують український проєкт, а світу каже, дивіться, українці нічого не можуть зробити. От ми можемо зробити. Це дуже підступно. Ви знаєте, це я зауважу одну деталь. Хвилинку, я закінчу. А цей будинок, вони тиснуть, і Єрмак їм допомагає, щоб цей будинок було передано російському проєкту. В цей будинок держава вклала вже більше як 30 мільйонів гривень в його реконструкції. І є тиск Шмигаля на фонд держмайна віддати цей будинок російському проєкту. Але він нічого не хоче підписувати, бо це незаконно. Ота Фоменко, що була заступник міністра, заступниця Ткаченка, перший заступник міністра, вона була проти передачі цього об'єкту російському проєкту, бо це незаконно. Вона доводила в Офісі президента, що це порушення українських і міжнародних законів. Що вони зробили? Вони її звільнили. Ось так працює російський проєкт. Вони вміють тиснути, вміють. Да. Про це можна розповідати годинами. Я ж кажу, вони окупанти і поводять себе як окупанти. І те, що громадянське суспільство поки що не може зупинити це, це тимчасово, що громадянське суспільство поступово наростає спротив. Ви знаєте, я думаю, що, пане Осіпе, щось станеться таке, що просто так усіх ніби здивує, а просто це вже було передбачено, коли їм віддали всі сенси, так, під керування. І ось вони навіть коли кажуть, що ось Україна не може зробити, а вони мають на увазі, там, не хоче робити, а ми можемо. Вони ж не кажуть про те, що українські митці відмовляються співпрацювати з росіянами, просто відмовляються. Це їх небажання. Ну окей, не хочете, ми своїх привеземо. Чи знайдемо тут фріків, яких десь в Америці. І да. Я вам ще скажу дуже важливу річ. Вони раніше не виходили навіть на дискусії про участь місцевого населення у вбивстві євреїв. А тепер раптом під 80-річчя співпали деякі моменти, і я не вірю в те, що це випадкове співпадіння. Крижановський в своєму інтерв'ю, Сергій Лозниця в своєму фільмі так. на 1+1 у ток-шоу було промовлено, що українці також приймали в цьому участь. Але це брехня. Причому говорили на 80-річчя саме про 29 і 30 вересня 41-го року, коли українці не приймали ніякої участі ані в розстрілах, ані в охороні тих, хто там був. Тобто навіть колаборанти, які пішли там на співпрацю, вони просто фізично не брали там. Це ще не було. Це ж тільки німці як 10 днів увійшли в Київ. Вони ще не сформували. Ну, так. Коли було не більше сформованої в Житомирі поліцейських, цих допоміжна поліція, не більше як 300 людей. Вони не могли просто приймати участь. І є свідчення, навіть судові свідчення у Німеччині, в Дортмунді, в 60-ті роки, коли судили оцих учасників команд інзацгрупи 4А. Вони свідчили, що крім них і 2 німецьких воєнних поліцейських батальйонів нікого більше не було в Бабиному Ярі у ці дні, 29 і 30 вересня. Так що і Крижановський, і Лозниця, і інші, які зараз піднімають це питання, вони вирішили, що вже час прийшов
звинуватити українців у цьому. Ось вони це роблять. Так що ось це не так все просто. І Ви це кажете, як вони будуть впливати? Вони будуть нав'язувати таку точку зору, що українці також до цього причетні. Хоча Крижановський спочатку сказав, ну їх, нібито вони не приймали участь, але вони стояли в оточенні. Ось, наприклад, ці 2000 воєнних німецьких поліцейських, які стояли в оточенні, один батальйон приймав участь і в розстрілах також, не тільки інзацгрупа. А другий стояв дійсно тільки в оточенні. Ну, знаєте, пане Йосипе, для мене навіть ось їхнє формулювання, яке багато разів повторювалося і, напевно, ще буде використовуватися про деякий український голокост куль. Тобто словосполучення «український голокост» – це взагалі нонсенс. Його просто не було, тому що України не було. Так? І це просто вигадка, просто це така брехня, просто це справжня диверсія. Але останнє запитання, яке я хочу поставити вам, воно стосується навіть не історії, тут усе більш-менш зрозуміло. Я просто помітив, як після того, як панове мільярдери путінські прибули сюди офіційно, були представлені, були там долучені до всіх цих подій. Як активно почалася рекламна кампанія російського, ну він українська юридична там якась організація, але Альфа-банк почав просто, він належить же, звісно, кому, так? Не вам, а нікому з українців, так? Почали рекламну кампанію дуже активно. І у мене просто таке питання, а ось з точки зору національної безпеки. Ну, наприклад, ми ж знаємо, що ці всі колишні олігархи, навіть коли, якщо вони були до Путіна, вони ж пройшли процедуру верифікації, да, після того на вірність Путіну, на вірність режиму. І вони всі перевірені, вони під повним контролем Путіна, і вони виконують завдання, які він поставить. Я просто знаю, як це відбувалося з певними справами. Ну, наприклад, як за рахунок олігархів купувалися чемпіонат світу з футболу, Олімпійські ігри, тощо. Тобто він дає завдання, а деяким олігархам колишнім, тобто його людям з грошима, він дає завдання підтримувати так звані ДНР, ЛНР, Бабаков, наприклад. Ми знаємо такого. І як можна таку в нашу фінансову систему запускати банк, який належить людині Путіна, який співпрацює 100% з Путіним, він не може там не співпрацювати. А якщо завтра Путін скаже, передайте, він не особисто, передайте пану Фрідману, що він має фінансувати те і те в Україні. Що це може бути? Партія, медіа, група кілерів, я не знаю що, але це ж просто питання національної безпеки. От що ви думаєте про це? Ну, навіщо абстрактно говорити? Ми їх піймали, ловили вже за руку. Я вам розкажу таку історію, небагатьом розповідав про це. Наприкінці минулого року дехто з відомих учасників партії ОПЗЖ, є прізвище, передали гроші праворадикальним групам в Україні. Ми отримали таку інсайдерську інформацію, отримали підтвердження це. Потім сталося декілька провокацій від деяких праворадикальних груп. Наприклад, 6 січня вони пікетували ізраїльське посольство. Ввечері, коли нікого не було, просто відпрацьовували тупо гроші. Чого вони хотіли? Щоб Ізраїль визнав Голодомор. Добре, ми всі цього хочемо. Але ж ввечері, коли немає нікого в посольстві, пікетувати його, тим більше за гроші передані ОПЗЖ, це взагалі нонсенс. Далі, через тиждень вони пікетували російське посольство, але не з протестами проти дій Росії на Донбасі, у Криму. Вони пікетували його проти Навального, що Навальний такий самий імперець, як і інші росіяни. І це все за ті самі гроші. Потім до нас дійшла інформація про те, що дехто шукає серед цих правих радикалів, і відповідно за ті гроші, що були передані, виконався на підпал синагоги у Бабиному Яру. Вона ще не була побудована, тільки була запланована. А вже почали шукати на підпал.
І я тоді написав листи в Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України про те, що нам вдалося взнати. Оскільки ми громадська організація, ми далі не можемо з'ясовувати. Це потрібні інші можливості. На жоден лист я не отримав відповіді. Коли я запитав, де відповідь? А ви що, просили відповідь? Ви написали, ми взяли до відома. Тільки з СБУ сказали, що ми провели профілактичну роботу, все буде гаразд, ніхто нічого підпалювати не буде. Але бачите, як вони працюють? Бачу. Це не домисли, це те, з чим ми маємо справу. І ми маємо справу, просто я скільки тут живу в Україні, ну ви все життя можете згадати багато провокацій, які були дуже дивними, виглядали дуже дивно, дуже штучно. Ну, там напад на польське консульство у Львові чи щось там подібне з угорським представництвом. Да? Тобто прості українці, звичайні, нормальні, будь-які, навіть неважливо, які в них погляди, там, націоналістичні чи інші, вони не підуть підпалювати, просто в нас так не влаштований менталітет в Україні. Не підуть, тобто це фінансування, це програма фінансування. І тут просто банківська система українська, наті вам, отримайте російський банк в українській банківській системі. А то нам ВТБ не вистачало і не вистачало ще Сбербанку. Да. Це не зовсім, здається, так. Я не дуже добре знайомий з банківською справою, але всі банки в Україні – це українські банки. Так. Тобто так. Мати банк, материнський банк, він російський Альфа-банк, але не може він відкривати відділення, але він може зробити український банк, який так само називається, а він буде інвестором в цьому банку. Тобто різниця невелика, але для того, щоб обійти закон з цього приводу. І так вони і роблять. Ну, що ми говорити? На війні, як на війні, це гібридна війна, вона є і в економіці, і в дипломатії, і в пропаганді, і в всіх підступних діях різних, і в Бабиному Ярі, на жаль, вона є. І те, що на фронті, навіть коли затища деякі, а в інших ділянках війна далі розповсюджується. І останнє, що я хотів вас запитати, просто новина дня. У Москві заявили, що Україна намагається втягнути, це цитата, Росію у силові дії. Це після використання Байрактару. Як вони ж намагаються знову спровокувати, ну тобто примусити Байдена зустрітися з Путіним? Я просто дивився російські канали. Як ви думаєте, чи це серйозна загроза війни? Вони знову ж стягують війська до кордонів, чи це чергова спроба шантажування просто Заходу і України? Я не є воєнний експерт. Я не знаю, не розуміюся в цьому. Я думаю, що це маневри, але все ж таки армія повинна бути готова відбити цю агресію, якщо вона почне поширюватися. Вона може поширюватися не тільки на Донбасі, вона може йти з Криму через той адміністративний кордон, вона може йти з Придністров'я, бо там є контингент російської армії, і що зараз дуже погано, вона може йти з Білорусі. Бо ми посварилися із батьком також. Він може нам зробити такий подарунок. Ну, батька він нікому не друг, в принципі. І він людина, яку світ не визнає президентом, тут зрозуміло. Просто, наскільки відомо, я там розмовляв з фахівцями воєнними, бо я не є їм. Для широкомасштабної агресії потрібна дуже ретельна підготовка, і вона в сьогоднішніх умовах розвідкою дуже чітко робиться, навіть не українською, американською, іншими, НАТО, з супутників і так далі. Ось, наприклад, коли тоді попередня була загроза, нібито було накопичення військ Росії, але фахівці помітили, що не були розгорнуті польові шпиталі. І це протирічить правилам підготовки до війни. Не можна починати війну, якщо у прифронтовій зоні не розгорнуті прифронтові шпиталі. І дехто вважає фахівців, що це просто маневри такі, що Росія піднімає градус на цьому полі. Далі, для того, щоб окупувати Україну повністю, тільки окупаційна армія повинна бути не менше 2 мільйонів. Це не мої дані, це від воєнних фахівців. Це вивчають в академіях.
Такої можливості у Росії зараз нема. Зробити локальний конфлікт там, на півдні або на сході, або на півночі від Білорусі вони можуть. Ще щось захопити, звичайно, можуть. Але, можливо, тоді вже урветься терпець у світу. Так, пане Йосипе, дякую вам дуже за цей великий, подробний, цікавий етер. Бажаю вам не хворіти, як і всім, хто нас дивиться зараз. З нами був Йосип Зісельс, навіть представляти людину зайве в даному випадку. А я нагадую, що ви, кожен з вас, наших глядачів, чи на окупованих територіях, чи на вільній території України, чи будь-де, хоч в Австралії, де нас теж дивляться, я це дуже добре знаю, і всіх вітаю, хто за кордоном живе, навіть так далеко. І ви можете підтримувати канал АТР у нашій спільній боротьбі проти Російської імперії. Російський рейх має бути знищено, і взяти в цьому участь – це справа честі. Не перемикайтеся, АТР продовжує своє мовлення буквально за декілька хвилин. Буде нова частина програми «Вогонь».